Ну, насамперед, це не свята хлопчиків відразу скажу. Тому що не кожен хлопчик, ну або чоловік захисник України. Тобто це свято все ж таки захисника України. Тому тут може бути і дівчинка, і жінка. Тобто, ті, хто стають на сторожі української державності, української територіальної цілісності, це захисник України. Причому не обов'язково, що це не фронті відбувається. Це може бути і інформаційного фронту, наприклад, так, волонтер. Він не обов'язково на фронті. Він допомагає фронту і волонтерами бувають як чоловіки, так і жінки. Тому це не свято чоловіче, це свято саме захисника. Хорошо, давайте начнем з релігіозного праздника. Викрова считается одним із э, нескольких найважливіших э, православних праздников. У нього теж є своя історія, достатньо у интересная. нас він. Я б не сказав, що в інших світах э, він аж такий важливий. Почему так вийшло? деле історія там достаточно так. тонка, насколько я помню. Ну, я думаю, про це говорити варто також, тому що э, десь в 860-х роках, коли наш князь Аскольд Київський сходив на Константинополь, тодішній цар город. То саме візантійці звернулися до Божої Матері, щоб вона їх захистила. Тобто, ви ви все-таки підтверджуєте те, що мені попадалося в інтернеті, да, що на і вона телі... накрила цим омофором, тобто покровою захисників від нападників, тобто нас, тодішніх наших предків, і це свято виникло як результат нападу. Русів, ну, українців давніх, так, на Візантію. І як так вийшло, <реш> що в ітогі <реш> трапляються дива в нашій історії. І на Росію ну, ми знаємо, що потім вже Русь хрестилася, і ці свята стали теж частиною нашої культури. Але покрова не було аж таким святом важливим. Ну, важливіше все ж таки було Воскресіння там, Різдво, Трійця. А покрива стала важливою це вже 15 16 століття, коли е, починається так званий козацький етап нашої історії для козацтва. Чому це свято стало важливим? Ну, зручно було збиратися саме в саме цей час на Січі, е, вибирати собі отаманів, там, осавулів, приймати якісь рішення, йдемо на війну і не йдемо там, торгуємо, не торгуємо з цими кримськими татарами чи з поляками. І відповідно цей день був зручний тобто, водночас вшановували е, Божоматір, Ну і вийшло якісь політичні питання. Тобто, вийшов такий історико-культурний військово-політичний аспект свято, і за багато-багато століть, 16-17-18, це свято перетворилось на важливе. Я б сказав, що одне з найважливих саме для українців тоді. Бо е, у нас ще був такий відомий святий Миколай. Ми знаємо, що і Святого Миколая у нас дуже люблять це свято. То от, ці два, два свята покрови Миколая у нас в Україні святкують доволі помпезно і досі, в принципі. То козацтво стало таким зачинателем цієї традиції, 14 жовтня, стало е, пріоритетним днем тодішнім для України. І про це свідчить, наприклад, те, що обов'язково храм Покровський, на Січі обов'язково, а скільки у нас різних, от тільки в області, Покров, Покровське, да, СМТ, у нас є колишній районний центр, а скільки у нас є е, назв пов'язаний з Покровою, тому це одне з найпоширеніших свят назв. І традиції в Україні у казачстві. Давайте поговоримо. Простіть мені мой ділітантський вопрос. А козаки у нас були, а казачки, случалося жінкам воювати войськи? Ну, якщо вірити і іншим дослідникам, все ж таки це був військовий орден чоловічий. Звичайно, що біля них були і жінки, але ж ми розглядаємо свято це в ретроспекції. Тобто, не те, що ми зараз маємо, воно склалося не відразу. Не не сьогодні і не вчора. Тобто, це складалося багато століть. Ну, якщо починати від оскольку, так? Ну, просто почому мой, мой питання: якщо посмотрети якийсь то по літературі, то ми зустрічаємо женщин і среди пап римских, да, і гусар-девиців. От мені все-таки здається, що хтось садився на коня, брав ту шаблю, і то був девушкою. Могло такое случиться? Ну, були і Галишка Острозька, була і Маруся Богославка. Тобто, були такі жінки, звичайно, але називати їх козаками не варто. Тобто і козачками, тобто, ну, дружина козака, так. Тут ми можемо говорити. Лише про соціальний аспект, оскільки, звісно, що на січі жінки жили також. Січ мається на увазі як територія, січ як центр, де переважно перебували чоловіки. Але якщо вольності запорозькі, на яких і ми з вами перебуваємо, то жінок там вистачало, звісно. Тому вони підтримували чоловіків, вони завжди споряджали їх того ж коня на війну, тому без жінок не обходилось. Але повторюю: тобто, все ж таки на у ту січову раду, 14 жовтня, жінок не запрошували. Скажіть, пожалуйста, я помню, що на території Екатеринослава теж було своє казачество? Нуже неправильно форму не, неправильне формулювання. Да. Так, воно ну як своє. Було вірне козацтво, казацтво вірне, так зване, уже в часи Катерини II, коли Екатеринослав виник як місто на колишній в козацькому місті Новий Кадак. Так, було, звичайно, воно. Але і надалі, до речі, в 19 столітті була така категорія козак. Ну, окрім селянин, там, міщанин, ще була така категорія козак, вона залишалася до початку 20 століття. власне. Тому так існувало, можна говорити про те, що у період Катеринославської губернії або імперії були. Так. Ну, мабуть, у кожного рода, да, вот какого-то какие-то є якісь есть, Тобто, коли був пік развития казачества і в зв'язку з чим все-таки все, все пішло на, на спад. Ну, Якщо в історії, це 17 століття. Коли збільшується реєстр, коли ми перемогли поляків в війні 1648 57 років. Хмельницький, Мазепа, тобто, це якраз злет козацтва. Ну, 18 століття це якщо брати історію. Але в ХХ столітті козацтво воно відновлюється. Українські січові стрільці, наприклад, воювали проти більшовиків, проти Манхана в нашому місті також. Тобто, от вам продовжуючи традиції козацтва. Тобто, в ХХ столітті козацтво теж набирає силу, і козак має саме позитивну конотацію. тобто це не негативний персонаж. Тому що в 16 столітті козаки сприймали не дуже позитивно, чесно кажучи, особливо в тій. Коза... Польській державі, московській державі, тобто це все ж таки для них були противники. А ми тоді ще держави не мали. У ХХ столітті козак це однозначно позитивні авища. Ну, якщо згадати історію Козака Глоба, то взагалі созидательської паркі. У нас все це розвивалось насправді. то тобто, не только війна, але і так. такої такої захисни сполучені, торгівля, будівництво міст, будівництво храмів. Монастир біля Новомосковського колишньої Самарії. Цей Самарський пустельний монастир, це ж козаки заснували. Ну 14 октября. Ви все таки упомянули, що це чотири дати нас, так. Да? Ну і ще пов'язують утворення української повстанської армії з цим днем. Тобто офіційна дата заснування української повстанської армії, 14 жовтня 1942 року. Це трошки дата, я б сказав, натягнута, Условно, але, але е, бага у нас ж багато дат умовних, тобто ми домовляємося ну, от, историка, у сторіках спільств... таких та, дат. Та і у людей. Ми ж іноді домовляємося про те, що от давайте сьогодні, от в цей день, щось будемо святкувати, якийсь там якийсь початок нашої. Тому повстанська армія офіційна, як структура, виникла вже в 43-му році. Але перші підрозділи, які потім склали основу українсько-повстанської повстанської армії... на це створилася? Ви можете об цьому розказати? Uh. Це початок покладено був ще напевно в 41-му році, коли виникла так звана Поліська Січ Тараса Бульбоборовця, і вони називалися Українською повстанською армією, що в 41-му році. Потім, вже в 42-му році, під контролем українських, українських націоналістів виникають численні підрозділи. Це і бандерівці, і так звані Мельниківці, а також і самооборона. Тобто українці самі об'єднувалися в загони, тому що е, треба було якось проти німців воювати тоді. І от ці різні загони. Під контролем різних е, структурних підрозділів це дивіться дуже схоже на козацький принцип, тому що козаки це е, отамани, гетьмани, савули, тобто це часто самостійні підрозділи. І у нас це було традиційно для України з давніх давен. Тут, тут теж такі самостійні, е, але потім в 43-му році розуміючи, що поодинці битися з ворогом важко, вирішили об'єднатися. Ну, от, мабуть, до сих пор. По... Неоднозначне мнение. По вашому мнению, по мінню історика, яка була місія здобуття незалежності України. Ну, для мене це це однозначно. Абсолютно, так? українська повстанська армія це армія, яка боролася за незалежність України. Це був період війни. Звичайно, що без негативних наслідків не може бути. А згадайте мені будь-яку армію в період війни, яка не чинила злочини. Найдіть мені таку армію в світі, будь ласка. Такої жодної немає. Це війна. На жаль, тут закони не працюють, так само ніяка демократія не працює, або людяність, як правило, хоча і при цьому теж серед українських повстанців були і так звані праведники світу, які рятували євреїв, таких достатньо. Були і євреї в цій армії, були не тільки українці, там були і поляки, і росіяни, і білоруси, і грузини, і азербайджанці. Там, е Інтернаціонал був розумієте? тобто це не суто націоналістична українська армія, тобто це армія, яка боролася саме на залежність України як території, на якій можуть жити різні народи. Ну і за ніч та як і зараз, це відбувається в українська армія, та тінь защитника України. Ну а день захисника -го України года, да, помню, з 2014 з 14 року а вихідний день по вихідний так з наступного року. Це за президент Порошенка. Тобто, ми розуміємо, що в умовах інформаційної війни з. Нашими братами меншими за порібріком, тобто треба розуміти, що ми не можемо святкувати одні свята, не про тому, що так недобре або так не годиться, або так незвично, а тому, що 23 лютого це свято, яке було нам нав'язано. Я не заперечу, скажімо, бажання людей там святкувати цей день, але цей день має сприйматися так, як, наприклад, день залізничника. Тобто, звичайний собі день для, для мене, я не залізничник, для мене це звичайний робочий день. Або там день бухгалтера. Тому день совєтської армії, якщо хто служив в совєтській армії, ну святкуйте собі тихо вдома під 100 грам. Тобто я вважаю, що це нормально, але це не має бути державним святом, це не має поширюватись масово. В свідомості людей, тобто тому 14 жовтня, оскільки воно традиційно наше, не тому, що ми зараз це придумали, а тому, що це цьому святу вже тисяча років, і воно пов'язано з нашою територією, з нашими бійцями, з нашими е і не тільки бійцями, а й хлопцями і дівчатами, які воювали в армії, тому що от саме УПА це перша структура, де багато було жінок. Тому 14 жовтня через упа, це уже жінка стає частиною цього простору, та який можна вважати українським, який захищали всі і хлопці, і дівчата. А на даному етапі ми розуміємо, що без жінок побудувати незалежність нереально. Ну, ви зараз дуже так красиво і понятно розложили. Вот дійсно 14 октября Всі ці чотири праздники, вот так планомірно, mm -hmm. так вот логічно виходять. Да, як пазли і складаються вот в цю велику картину. Спасибо вам большое.